спить малеча мамина руках, на короткий час з обличчя зникнув страх. Він не уявляв, що прийде вона, страшна, зла, жахлива ця війна. Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Скільки рідних забрала грішна війна, незважаючи дорослих чи дитя, скільки болі зла принесла вона.